Перевірити рекламні норми. Сьогодні на виконкомі Сумської міськради розглянули питання стосовно зовнішньої реклами на будівлі торговельно-розважального центру «Київ» та благоустрою прилеглої території. До 1 грудня керівники універмагу мають оформити всі документи щодо фасаду та прилеглої території. А до 15 грудня управління архітектури спільно з інспекцією з благоустрою перевірять зовнішній вигляд будівлі. У нас є затверджений міською радою, виконавчим комітетом Сумської міської ради паспорт фасаду, є дозвол на розміщення рекламної продукції, є всі дозволи та договори на благоустрій території. Скільки років стоїть ця споруда, ну не споруда, ця будівля, і вона з кожним роком все якось перетворюється, ну я навіть не можу сказати, в який вигляд. Тобто там повний хаос. Зобов'язання ми стосується іменно перевірки наявності дозвільних документів по розміщенню зовнішньої реклами, паспорту порядження фасаду. І якщо вони такі є, то в принципі або будемо приводити вже, ну скажімо, не то, що диктувати, а приводити їх в відповідність до того, як воно повинно виглядати. Это никчемное решение, которое я принял сегодня исполком. Дело в том, что была петиция, власть реагировала, вынесли проектом решение, приняли. Но рычагов влияния у них нету. Никакого результата с этого решения не будет, они дали срок до 1 декабря. Я отношусь следующим образом. Да, это нужно приводить в порядок, но простите, это не в вашей компетенции. Остаточно прибрати рекламу з фасаду універмагу та привести його у відповідність мають до 1 березня. Маргарита Сахно, Сергій Сурков. На часі новини.